Це кухня. Кухня, плитка газова. Умивальник, холодильник. Тут в каждого є своя полочка. О, даже хтось написав. Полка моя, нечего воровать. Дальше йдемо. Коридор. Тут одна жила комната, потом друга жила комната. Тут я віддихаю. О, моє ліжко. Є телевізор, правда, він нічого не показує. Він навіть не підключений. Туалет. Оп. Ванна, стиралка є. Стиралка нормальна. Душ. Душ помитись. Туалет. Ну і зеркало і умивальник. Дальше йдемо. Там за вікном уже Польща. Польща. Чесно скажу, 5 днів цих вони мене не устраюють, що я тут є. Покажу хостел, де ми живемо. Тут коридор, виход на третій етаж, ми на другому етажі. Спускаємося на перший, тут ще буде темно, правда, трошки. Ну, нічого, вибачайте. Можете перемотати цю запись. Виходимо на двір. Це є Польща. Живемо ми ось в такому хостелі. Трьохетажному. Ну, пока, мабуть, пауза. Відеозапись. Тут хтось купив машину собі. BMW. Хоче на Україні порисуватися. Тут сарай. Ми вчора тут з крабом були. Ми знайшли раритетну річ. Не знаємо, ще треба нам пройти в підвал. Це наш етаж. Там краби живуть, а тут я живу. Це поки мені кажеться временно.